відпочивав з рідними. У нас зараз відпустка. Чуть-чуть, як сказати, відвів їм відповідного часу. А розкажи, що тебе привело на стадіон у відпустку? Та ну як, треба ж підтримувати фізичну форму. Небагато часу залишилося до початку зборів. Як ти пройшов футбол? Хто твоїм першим тренером був? Ну як, першим моїм тренером був ще в школі, в 26-й я навчався, Олександр Володимирович Кіреня. Потім у нас були перегляди, ми там грали на шкіряний м'яч, і мене там помітив тренер дитсько-юношеської футбольної школи Ворскла, Вишневецький Олексій Якович, і так я попав футбольну школу Орск. Не можемо не спитати, чим відрізняється там, наприклад, тренування дублю від основної команди? Та ну як, в основній команді все набагато швидше і ну, техніка володіння м'ячем, передачі, мишлення, ну, там все набагато швидше. Воно як дитячий футбол вже переходить до зрослого, то треба є над чим працювати, треба багато ще, щоб вдосконалювати, щоб показувати там такий рівень, як показують гравці основного складу. Страшно, саме позаді. Поэтому сейчас работаем, восстанавливаемся, готовимся к сборам. Я уже не знаю, я уже с ума схожу. Уже хочется поиграть, но не позволяет пока здоровье. Ну ничего. Планирую уже на сборах полноценно тренироваться. А там посмотрим, как выйдем, посмотрим по самочувствию. Сейчас вроде работаю, но пока еще дискомфорт есть.